Ми запропонували рівнянам розтлумачити фразеологізми, які ми вважаємо, знають лише українці. Аж волосся дибки стало. Класне відчуття, коли тебе переповнюють емоції і піднімається волосся. Я не знаю, як то пояснити, бо, можливо, страшно стало і волосся. Можливо, якесь таке бешене здивування. Ну, знаєш, людина буде сильно здивувалася або злякалася. Ну, щось таке здивування, ну, переляк. Людина злякалася. Злякався? Щось, як злякаєшся, то як людина злякається, зразу стає волосся дибки. Да. То я це розумію. Дуже велике здивування. Аж волосся дибки стало відчувати страх. Ахілесова п'ята. Ну, за п'яту то я не знаю, Ахілесова, у мене моя п'ята. Вразливе місце. Думаю, що в кожного є Ахілесова п'ята, це якесь місце, яке його може реально на повал збити. Думаю, що в кожного є таке місце, п'ята така. Таке місце, куди можна вдарити і нанести шкоду. Ну, це ж вираз знайомий, але не можу згадати його значення. Больне місце чи хворе місце в людини. Ахілесова п'ята – слабке, вразливе місце. Багатіти думкою. Багатіти думку, значить, набиратись розуму. Це, я думаю, вчитися, навчатися і про щось осмислювати. І коли ти думаєш про щось довший час, і ти багатієш думкою, і приходить розуміння певних речей, там, ну, якихось, ну, глобальних таких. Ну, вважати, що ти розумніший і краще знаєш щось. Набувати знання. Багатіти думкою, думкою багатіє тільки дурень, а треба грошами руками заробляти. Ну, ти йдеш і думаєш, а колись все-таки буде та машина в мене. Багатіти думкою, потішати себе намірами, задумами. Берегти, як зіницю ока. Дуже щось так берегти, цінувати. Ну що чи кого берегти, як зіницю ока? Я тут в голові багато не можу вирізати ні одного. Діточок. Здоров'я, саме головне, і берегти його, як зіницю ока. Значить, берегти щось сильне там. Чи дружина, чи діти, чи... Ну, багатство то не варто берегти вже так, як зіницю ока, тому що багатство приходить, уходить, а рідня, вона залишається. Берегти, як зіницю ока. Я думаю, кожному нам і теж щось цінне в житті, що ми повинні берегти. А очі – це такий орган, який реально, ми все через очі сприймаємо, і це дійсно цінне для нас. І є такі речі цінні, які нам треба берегти. Ну, дуже ретельно охороняти. Берегти, як зіницю ока, охороняти щонебудь або кого-небудь. Битися, як птах у клітці. Ну, це як коли птах у клітці, він якби є в неволі. А люди вони вільні творіння, не хочуть бути свободні. Я думаю, що нам треба битися за свободу. Щоб вирватися на свободу? Ну, те саме, в принципі, що щось добитися, треба щось робити. Значить, рватися на волю, рватися до перемоги, рватися до... Ну, до влади не треба. Ну, в такому дусі. Ну, звісно, щось хочеш добитися, якогось результату позитивного, то б'єшся, як пташка у вікно. Це робити щось таке дуже... А результату не видно. Ну, прагнути щось зробити, але не мати можливості вирватися. Битися, як птах у клітці, жити в скрутних умовах. Бути на сьомому небі. Ну, це радість. Бути на сьомому небі, значить, це велика радість. Ну, щось таке приємне. Зразу щастя, коли як продовження цієї фрази – це щастя. Бути на сьомому небі від щастя. Дуже щасливим. Це бути радим або щасливим від того, що збулося. Будь на морі. Бути дуже щасливим. Ну, це вже таке, якщо щастя велике. А що, як в кінці року і дадуть тобі 13-ту, 14-ту, 15-ту і ще всю пенсію за год. О, тоді вже можна й політати. Бути на сьомому небі, радіти, бути задоволеним.